Посадку абрикоса краще здійснювати або рано навесні до початку весняно-польових робіт. Це, як правило, друга декада березня, перша декада квітня, або восени, але не пізніше, ніж за 2 тижні до настання повного замерзання ґрунту, щоб рослини змогли ще прижитися. І восени чим краще, що абрикос, він дуже рано починає вегетувати, можна сказати, найперший серед кісточкових культур, так як і черешня, вишня. Краще саджанці використовувати одно- або двохрічні, навіть якщо вони будуть не розгалуджені, але з добре розвиненою кореневою системою. Абрикос, як правило, вирощують на сіянцях жерделі, це, виходить, дуже сильно рослі дерева. Тоді схему садіння відповідно треба буде враховувати, хоча б давати 24-25 метрів квадратних на деревце. Ями, як і для всіх інших плодових культур, ми готуємо стандартні на родючих ґрунтах. Вони повинні бути 60/60/60. І якщо ґрунт не родючий, піщаний, то краще використовувати ями метр на метр на метр. І знову ж ми кладемо подушку з глини. Це шар повинен бути глини 20 сантиметрів. Його ущільнюємо і потім заправляємо родючою сумішшю. Абрикос – це культура дуже сильно росла, так як і черешня. Тому не потрібно ями заправляти дуже родючою сумішшю. Краще вже розподілити більш по рокам це добриво. Головне, щоб дерева вступили в плодоношення і потім вже проводити підживлення. Тому перегній ми кладемо обов'язково, особливо коли восени ми садимо деревця на дно ями, не більше ніж 6-7 кілограм перегною. Або якщо ви використовуєте свіжий гній, то він повинен бути на дні ями і відокремлений від кореня шаром 15-20 сантиметрів, щоб не робити опіків коріння. Встановлюємо рослину таким чином, щоб місце щеплення, у нас воно в ряд спрямовується. Якщо на присадибній ділянці, краще, щоб місце щеплення на південь, щоб не міняти орієнтацію рослини, тому що щеплення ми робимо з північного боку, то і рослині більш буде комфортно, якщо вона буде саме так розташована відносно сторін світу. От. І найголовніше, щоб місце щеплення у нас було на рівні з ґрунтом. Тому, враховуючи те, що восени, як правило, ґрунт осідає, з поливом земля теж осідає, ущільнюється, можемо засипати на коріння найверхній шар ґрунту. От. Він самий родючий. До речі, коли ми викопуємо ями, то верхній шар ми складаємо на один бік ями. І потім він повинен попадати на корінці. А потім засипаємо вже з нижчих горизонтів ґрунтом. Повністю засипаємо так, щоб місце щеплення у нас було трошки вище від рівня ґрунту. Це достатньо навіть держак або якусь палицю встановити. От. І ми можемо тоді чітко бачити, де наш рівень. В ямі трошки підправляємо саджанець, корінці тоді розправляються і заливаємо водою з розрахунку 30-40 літрів води на яму.
вода повинна навіть стояти в лунці для того, щоб витіснити повітря з самої ями. І саджанець дуже часто разом з водою осідає. Після того, як повністю вода всмоктується в ґрунт, ми дивимося, де наше місце щеплення. Можемо трошки підтягнути рослинку і засипаємо ґрунтом. І робимо лунку. Обов'язково повинен бути валік, щоб якщо дощі або полив, то вода не розтікалася і була в лунці. На зиму обов'язково треба обгорнути папером чи агроволокном або мішками від сміття цю рослину, щоб не було обледеніння. Гілочки всі ми прив'язуємо також до кілочка і повністю обмотуємо всю рослинку.